Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про захист першої в Україні дисертації з любительського рибальства та особливості роботи іхтіолога. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії науковий співробітник відділу біоресурсів водосховищ Інституту рибного господарства НААН України Максим Максименко. Вітаю вас. Вітаю. 14 липня відзначають День рибалки, з чим ми вас принагідно і наперед вітаємо трошки. Дякую. І вітаємо також із захистом першої в Україні такої дисертації. Розкажіть, будь ласка, про неї, як до цього прийшли, скільки працювали над нею, що в основі та як особисто пройшов цей захист. Трошечки про неї. Як ехтіолог, дослідник, я представляю Інститут рибного господарства Національної академії аграрних наук України. Дослідженням, науковим дослідженням різних аспектів любительського рибальства я займаюсь вже давно, більше 10 років. Майже всю свою професійну діяльність спочатку як іхтіолог, спеціаліст органів рибоохорони, потім вже як науковець Інституту рибного господарства. В принципі, це дуже актуальне питання. Довгий час наукові дослідження впливу рибальства на іхтіофауну стосувались лише промислового рибальства, відмічалось його вплив на чисельність популяцій, на розмірну вікову структуру. Любительському рибальству приділялось набагато менше уваги. Тут слід зазначити, що, так би мовити, пальму первенства в питанні наукового дослідження любительського рибальства тримали довгий час саме дніпровські науковці, зокрема Роман Олександрович Новіцький. Він започаткував ці дослідження ще в 90-х роках на Дніпровському водосховищі. Трохи згодом, вже на Каховському водосховищі, ми також продовжили з урахуванням його досвіду вивчати це питання. Ну і в результаті, і результатом цієї багаторічної роботи, так би мовити, підсумком стала, по-перше, у 2022 році у нас спільно з Романом Новіцьким та іншими ехтіологами вийшла в світ монографія «Любительське рибальство в Україні». І, звичайно, в червні цього року відбувся публічний захист першої в Україні кандидатської дисертації за темою «Любительське рибальство як чинник впливу на іхтіофауну великого водосховища». Де цей захист відбувався, як все пройшло? Захист відбувався у спеціалізованій вченій раді Інституту гідробіології Національної академії наук України. Пройшов він, саме публічна частина захисту пройшла успішно. Було багато цікавих питань. Були, так? Да, були. А що саме цікавилось? Може, для вас щось неочікуваним було? В принципі, ну так, ясна річ, що завжди є питання, які ти не очікуєш, але вони були цікаві, вони були слушні, актуальні. Багато пропозицій ми врахуємо у подальшому у своїй роботі. Тобто зауважень. Плануєте продовжувати дійсно розвивати цю тему і працювати на цій тому на науковому полі? Є багато аспектів, які ще потребують подальшого дослідження, зокрема соціально-економічні аспекти, впровадження платного любительського рибальства, також питання браконьєрського вилову, його масштабів та впливу. Ну, це стосується, ясна річ, не виключно любительського рибальства. Я маю на увазі той сегмент будь-якого виду рибальства, який знаходиться
який знаходиться фактично, можна його класифікувати як ННН рибальство, тобто не підзвітне, не підконтрольне, незаконне. Дякую. Пане Максиме, от на вашу думку, чому більше ніхто не займався цією темою, чому це перший такий публічний захист у Україні дисертації? Невже ця тема так не важлива? Ну, тут слід зазначити, що я, в принципі, не перший, хто підіймав цю тему. Я вже, як зазначав, на Дніпровських водосховищах Роман Олександрович Новіцький дуже детально досліджував це питання. Більш того, на інших водоймах і в Харківській області, і в Одеській, на затоках Чорного моря також велись дослідження, але, в принципі, якщо характеризувати в цілому, то всі дослідження були, мали дискретний характер, розрізнені. До недавнього часу, слід зазначити, що не було якоїсь єдиної методичної бази, за якою діяли би дослідники. Основне з наших досягнень з Романом Новіцьким, з Ігорем Бузевичем та іншими науковцями, я вважаю, можна рахувати те, що ми уніфікували існуючі методи дослідження, які у подальшому можуть бути використані як єдина методична база на всіх внутрішніх водоймах України. А що стосується досліджень, то ясна річ, що ми тут не були першими. До цього і за часів Радянського Союзу проводились такі дослідження і на Дніпровських водосховищах, зокрема. Багато є напрацювань наших західних колег, але там, в принципі, більш детально досліджувались саме соціально-економічні аспекти любительського рибальства. А от в чому полягає саме наукове дослідження любительського рибальства і яким саме чином ви збираєте цю інформацію? Взагалі, якщо розглядати методологію дослідження любительського рибальства, то тут є декілька напрямків, за якими ми діяли. Знов-таки, звертаючись до досвіду західних колег, то там дуже поширене анкетне опитування, тобто там апріорі є велика довіра до інформації, яка людина доносить до науковців вже постфактум, тобто не знаходячись безпосередньо на місці лову. Наші дослідження базувались на двох основних блоках. В першу чергу це облік рибалок-любителів безпосередньо на водоймі. По-друге, це вивчення їх уловів, розмірно-вагових характеристик, розмірів об'єктів лову, видів та параметрів знарядь лову. Тобто ми безпосередньо вивчали, проводили свої дослідження безпосередньо здебільшого на місці лову. Тобто спілкувались так безпосередньо із рибалками? Все у нас відбувалось безпосередньо. Все так проводили. З човна, з криги, в різних умовах у всі сезони року. Пане Максиме, яким же чином впливає любительське рибальство на іхтіофауну взагалі? І, можливо, який з видів рибальства зараз найбільш шкідливим вважається? Що стосується любительського рибальства, то його вплив можна розглянути у двох аспектах. По-перше, якісний. Своєрідною специфікою його впливу є надмірне навантаження на молодші вікові групи риб, тобто великий прилов молоді, значно більший, ніж у промислових уловах, наприклад. У кількісному аспекті, наприклад, на Каховському водосховищі любительське рибальство за вагою вилов любительський становив 33% промислового вилову. За інформацією інших науковців, на інших водоймах каскаду, Дніпровського каскаду, наприклад,
Він становить і 60%, на деяких водоймах може і перевищувати в кілька разів. Для розуміння, це велика кількість, так? Це дуже велика кількість, тобто вилов любителів, рибалок любителів, він цілком співставимий, є цілком співставимим з виловом рибалок-промисловиків. Що стосується найбільш шкідливого виду рибальства, то в кожному виді рибальства є певний сегмент так званого ННН рибальства. Це непідконтрольне, незаконне, непідзвітне рибальство. Тобто, ну, фактично, якщо одним словом, це браконьєрство. Це і є найбільш шкідливе рибальство. І так склалось, що саме любительське рибальство на даний час має цей сегмент найбільший. Але у будь-якому разі я хочу зазначити, що незважаючи на те, це комерційне рибальство або любительське, якщо воно здійснюється на рівні свідомої екологічної послуги, то його негативний вплив на водні біоресурси мінімальний. Тобто головне, щоб все з розумом, да, так, щоб робити все з розумом в і з дотриманням вимог чинного законодавства. Дійсно. І останнім часом в коло громадськості серед спеціалістів ведеться дискусія щодо закриття промислу на користь любительського рибальства та на внутрішніх водоймах. Яка ваша думка з цього питання? На нашу думку, на даний час як і любительське, так і комерційне промислове рибальство можуть цілком експлуатувати наявний ресурс, зокрема на дніпровських водосховищах, якщо це здійснюється в межах законодавства, науково обґрунтовано. Але є ясна річ, що певні з цього приводу протилежні думки. Ну, слід ще зазначити, що оскільки ми прямуємо до Європейського Союзу, то там це норма, так? Так, в принципі, там це деякі є певні маніпуляції, що в європейських країнах на внутрішніх водоймах промислове рибальство не здійснюється. Це не є правдою. Ми також досліджували це питання. Більш того, кодекс практики любительського рибальства, який був сформований в рамках Європейської комісії з внутрішнього рибальства, він напряму вимагає дотримання рівного доступу всіх видів рибальства до наявного ресурсу з урахуванням як комерційного рибальства, так і любительського. Якщо коротко, то ви підтримуєте закриття промислу на користь любительського рибальства чи навпаки ні? Я не підтримую закриття промислового рибальства. Ну, навіть на простому прикладі і за результатами наших досліджень, лише певна частина, зокрема водосховищ Дніпра, використовується рибалками-любителями. Решта акваторії, вона не представляє інтерес для рибалок-любителів. Більш раціональним було би співіснування всіх видів рибальства. Більш того, ми маємо забезпечити право всіх громадян на використання ресурсу. Не всі є рибалками-любителями, не всі можуть виловити того ж сома або судака, і єдиний їх доступ до цих видів риб у якості харчового продукту є саме через комерційне рибальство на ринку або в мережах торгівельних. Пане Максиме, а як ви ставитесь до впровадження платного любительського рибальства? Я ставлюсь дуже позитивно. Ми вже більше двох десятків років вносимо пропозиції щодо впровадження саме організаційних форм любительського рибальства. Тут зразу слід зазначити, що це не означає, що все любительське рибальство має стати платним. Законом України про тваринний світ гарантоване любительське рибальство в порядку загального використання, безоплатне. На даний час норма вилову становить 3 кілограми. Це те, що громадяни можуть виловити безоплатно.
Але ми пропонуємо, і є вже проєкт Агентства рибного господарства, понаднормового вилову, зокрема, зараз пропонується до 5 кілограм, але вже з внесенням певної плати. Так. І як показує опитування і в рамках наших досліджень, громадяни до цього ставляться дуже позитивно, адже 3 кілограми в будь-якому разі безоплатно їм гарантовано, але є ситуації, коли у них є можливість і бажання виловити більше. Є вибір, так, да, для кожного? Є вибір. Пане Максиме, чи зменшились запаси риб на водосховищі Дніпра останніми роками? Ну, якщо ми кажемо про чисельність та запаси, то, в принципі, вони стабільні. Але є певні зміни у структурі іхтіофауни. Збільшується частка, наприклад, карася сріблястого. По певних видах спостерігається критична ситуація, наприклад, це судак звичайний та плітка. Зменшується кількість, так? В чому тут більше структурні зміни. Більше структурні зміни. Спостерігається надмірний тиск на молодші групи популяції цих видів, що, в принципі, не є оптимальним з точки зору раціонального використання та впливу на іхтіофауну. Але якщо судити про загальну чисельність та біомасу риб у водосховищах, то, в принципі, в сумі вона більш-менш стабільна. Дякую. Ну і хочеться запитати наостанок про катастрофу велику на Каховській ГЕС. От щодо Каховського водосховища, чи можливо на даний час оцінити якось стан іхтіофауни? Так, це дійсно дуже велика трагедія внаслідок терористичного акту країни-терориста Російської Федерації. На даний час, на жаль, ми досі не можемо оцінити реальні збитки, нанесені в першу чергу екології, рибному господарству. Ті інструменти традиційні, які використовуються іхтіологами, їх, на жаль, зараз не можна застосувати, зокрема, нижчі плотини Дніпровської ГЕС. Тому от якраз чи не єдиним джерелом отримання інформації цієї улови рибалок-любителів. Ми зараз, зокрема, із науковцями Дніпровського державного аграрно-економічного університету Романом Новицьким здійснюємо ці роботи по збору інформації уловів рибалок-любителів, і в подальшому ми вже зможемо більш-менш робити якісь оцінки в цьому напрямку. А скільки може знадобитись часу, можливо, років для збору цієї інформації і повної оцінки, щоб суспільство знало і, можливо, зробило якісь висновки щодо ситуації? На даний час дана інформація нам може надати лише можливість певних дискретних оцінок, але загальну картину ми все ж таки зможемо скласти, провівши комплексні дослідження вже у післявоєнний час. Тобто вже повну картину ми зможемо побачити після завершення? Так, ясна річ, в будь-якому разі потрібні комплексні ікологічні дослідження. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про захист першої в Україні дисертації з любительського рибальства та особливості роботи іхтіолога. В гостях нашої студії був науковий співробітник відділу біоресурсів водосховищ Інституту рибного господарства НААН України Максим Максименко. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.